На території психоневрологічної лікарні номер 3 освятили капелансько-катехетичний центр, священники якого допомагатимуть у лікуванні пацієнтам обласного онкодиспансеру, обласної неврологічної лікарні та геріатричного пансіонату. Священнослужителі кажуть, що через важкий психологічний стан онкохворі та люди з психічними розладами потребують духовної підтримки. Капеланський центр створили у рамках спільного проєкту медиків та священників, адже предметом їхньої опіки є людина. Пацієнти лікарняного містечка потребують опіки священників та мають отримати не тільки професійне лікування, але й духовну стабільність та гармонію. На відкриття капеланського центру громада запросила депутата обласної ради Олександра Шевченка, який 3 роки тому підтримав ідею його створення. Багато людей, які потребують допомоги, опіки священників. Тому я переконаний, що люди, ті, які тут знаходяться, вони повинні отримувати не тільки лікувальний комфорт, вони повинні отримувати духовний комфорт. Священнослужителі кажуть, що через важкий психологічний стан онкохворі та люди з психологічними розладами потребують духовної підтримки. І тепер в них буде місце, де вони зможуть отримати цю духовну гармонію. Є 3 рівні пораження людського організму. Перший – це чиста фізіологія, це чиста органіка, ну там руки, ноги, переломи і так далі. Другий – це душевний рівень, це те, що, чим ми займаємося. І третій – це духовний рівень. Духовний рівень – це займаються священники, це дух. Якщо нема духовного рівня доброго, надзвичайно складно працювати нам, психіатрам. Простіше лікарям загальної практики. Щира молитва до Всевишнього завжди мала неймовірні цілющі властивості. З цим погоджуються як медики, так і науковці. Цей будиночок буде якби стартовою площадкою для діяльності самих священників, капеланів, для волонтерів, християн із нашої парафії і також парафії міста і нашої архієпархії. Можуть приходити люди із проблемами, щоб отримати душевну, психологічну допомогу, підтримку. Упорядкування будівлі, яку зводили майже 3 роки, продовжується, та центр уже відчинений і працює на благо духовної гармонії прикарпатців. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.